Украине! Героям слава! Сьогодні рівно річниця, коли сталася найбільша трагедія, найчисельніша, наймасовіша трагедія в історії незалежної України, коли наші хлопці загинули масово. Цей захід, ну, фактично народився спонтанно, просто в Фейсбуці кинули інформацію про те, що давайте зберемося в 6-й годині і помінемо хлопців. Треба сказати, що цей день особливий для маріупольців, для волонтерів, для патріотів маріупольських, тому що рівно рік назад в наше місто прибували по 50, 60, 70 ранених з Іловайська. Маріупольські волонтери добре пам'ятають, що день цей особливий, тому що вони допомагали шукати ліки для ранених. Маріупольці стояли в чергах, здавали кров в центрі переливання крові. Маріупольці збирались і на територію, яка вже була окупована загарбниками, російськими військами, їхали для того, щоб виводити хлопців з оточення. Найсумніше, що було, це те, що ті 200, ті загиблі хлопці, які потрапляли до нас з Іловайська, їх практично неможливо було впізнати. І маріупольські волонтери займались пошуком рідних і близьких. Пане Єпусик, час! І навіки вічні. Амінь. Напроти Христа, який був встановлений в той день, за їхню пам'ять. Пам'ять загиблих під Іловайськом. Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Я принял участие в этом мероприятии, потому что считаю, что мы не должны забывать подвиги тех героев, которые за нас каждый день на фронте отдают жизнь, держат наш город. Потому что в последнее время, как я вижу, все меньше и меньше отдается дань людям, которые действительно жертвуют и своими жизнями, и душами, и семьями за то, чтобы все мы жили в мире и спокойствии, чтобы у нас было будущее, европейское будущее. Мы должны сделать все, чтобы еще не повторилось, сколько массового убийства. Звонит маме, мама говорит, все нормально, все хорошо в госпитале, да там ничего страшного. Та що, та, говорит, з пацанами говорит, бігало, говорит, футбол, говорит, грав, поэтому говорит, трубку не брав. І от відправляємо ми далі на евакуацію на Дніпр. Я смотрю на цих дітей, це, звісно, було страшно. Со святими упокой, Христа вічна я.